Водолій знову займається своєю справою. Водограй на вулиці Коперника відкрили після ремонту. Загалом на реконструкцію витратили понад 600 тисяч гривень. Тепер же фонтан функціонує повністю. Позаду скульптури лється звичайна вода, а коли підходиш ближче до водолія, то спрацьовує датчик руху і з глечика тече питна життєдайна. Коли повністю просохне стіна, треба, щоб було хоча б тиждень-два теплої погоди, можна буде покрити її фінальним захистом таким же. Покриття, яке і гідроізоляція, і декоративне. План відновлення фонтану розробили ще у 2007 році. Однак проєктантам довелося внести чимало змін, оскільки ціни на матеріали зросли. Також майстри виконали додаткову роботу, реставрували підпірні стінки.